Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі Шаркус. І сьогодні ми поговоримо, як ми зможемо заробляти гроші в інтернеті вже з нашими укладеннями. Точніше, ми будемо інвестувати у різноманітні хай-проекти або сайти, які. Дозволяють нам інвестувати і потім виводити гроші собі на електронний кошельок або на нашу фізичну карту. Точніше, це може бути Приватбанк або будь-який ваш банк, яким ви користуєтесь. І так, сьогодні я подивлюся і розкажу вам про ось такий сайт, який ви зараз побачите в подальшому. А якщо ви ще не підписані на мій Ютуб канал Sharkus, канал я веду українською мовою і розказую про заробіток в інтернеті, як без вложень. Так, тепер почну записувати відео, як вкладати гроші в різноманітні хай проекти чи інвестиційні проекти. І на цьому можна буде заробляти гроші в інтернеті. Якщо вам цікаво, тому обов'язково підписуйтесь на цей ютуб канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. Для вас це займе одну секунду, щоб підписатися. А для мене це дуже велика мотивація, щоб знімати для вас кращі відео і записувати їх частіше. А якщо вам не вистачає мотивації, тому обов'язково додивляйте всі мої відео, які є у мене на моєму YouTube-каналі, і ви зможете змотивуватись і почати щось робити, якщо ви, наприклад, не можете почати читати книжку чи ходити в спортзал. Тому передивляйте всі ці відео і починайте розвиватися. І так, давайте перейдемо до нашого сайту. Бачите, ця програма називається Avalon Technologies. Друзі, також я завів свій інстаграм-аккаунт, де я публікую цікавий контент для вас, щоб ви могли розвиватися і почати щось робити. Якщо вам цікавий такий контент, тому підписуйтесь на мій інстаграм аккаунт і починайте розвиватися. Допоможіть мені, будь ласка, набрати 2000 підписників. Я буду вам за це дуже вдячний, якщо ви підпишетесь і порекомендуєте цей аккаунт своїм друзям. Силочку я залишу внизу під відео, тому переходьте і підписуйтесь на мій інстаграм-аккаунт Шаркус Мотивації. Подивився на різноманітних е, форумах, і всі рекомендують ось цей сайт, що можна тут заробляти гроші. Він працює вже е, більше пів року і виплачують тут гроші. Я не знаю, я хотів спитати у вас, можливо, хтось з вас вже сюди інвестував. Мені дуже цікава ваша думка. Тому пишіть в коментарях, можливо, вже хтось інвестував сюди. І якщо з вас хтось вже інвестував і виводив гроші, я буду дуже вдячний, якщо ви напишете це в коментарях. Е, сайт досить класний. і Тут немає е, дуже великих, знаєте, відсотків, що ми там за місяць заробимо 200 з чимось відсотків, а досить такі зрозумілі коефіцієнти заробітку в інтернеті тут ми будемо получати. Тому бачимо, дивіться, на 7 днів, якщо ми інвестуємо на 7 днів в середньому, я візьму 1000 рублів, то ми заробимо 100 рублів у 7 днів. Получається, якщо ми візьмемо за 28 днів оцей пакет, то ми заробимо, давайте порахуємо 1000 рублів. Ми заробимо 461 рубль за місяць. Це невеликі суми, це получається місяць 46%. Це ну це багато, скажу так. Це багато, тому що не дуже багато зараз таких інвестиційних проектів платять 46% в місяць. Тому можемо е, скористатися ось таким способом заробітку в інтернеті, точніше, інвестицією. Це є хай проект, це 100% хайп проект, і він вже працює досить довго і виплачує людям гроші. Я дивився відео різноманітні, тому кому цікаво, є такий е, хай проект, де можна інвестувати гроші, і потім виводити собі на вашу електронну картку. Дивіться, як тут поповнити рахунок? Бачимо: ми можемо поповнити через Kiwi кошельок, банківську карту, Яндекс гроші. Payer кошельок, Perfect Money і Bitcoin, якщо у вас є. І тут вже також є різноманітні, там, бачите, МТС, Білайн, Мегафон і так далі. А давай, Cash. Це є різноманітні електронні кошельки, через які ми можемо поповнювати гроші на ось цей сайт. І так, давайте подивимося, куди ми можемо гроші вивезти. Ну, ось, вивезти гроші ми можемо на Kiwi, банківську карту, Яндекс. гроші, Payer або Perfect Money. Тому досить класно тим, що можна виводити на свою Карту фізичну карту, наприклад, це може бути Приватбанк або Ощадбанк, яким банком ви користуєтесь, виводите гроші на ту карту. На яку вам буде зручно. Бачите, що саме класно, тим, що комісію в нас за це брати не будуть. Точніше, ті гроші, які ми тут заробили, такі гроші ми виводимо собі на вашу карту. Це досить класно, тому ні копійки нам за це не зніметься через те, що ми заробляємо на ось такому сайті. Це досить класно. Також тут є партнерська програма. Ми, ми можемо закликати ваших друзів і також з них отримати певний відсоток, якщо заробляють вони. І ми будемо також заробляти певний відсоток. Це досить класно, тому що чим більше ви, друзів, запросите. Більше ви будете заробляти на цьому сайті. Ну ось, друзі, дивіться, якщо навіть взяти за день у день можна заробляти 1,3%. Наприклад, якщо тисячу рублів ми інвестуємо, то за день ми заробимо 13 рублів. Це досить невелика сума. Ну ось, друзі, бачите, я вам просто хотів показати ось такий сайт, бо багато з вас писали мені розказувати про такі інвестиційні проекти, про хайп-проекти і де можна заробляти гроші з вкладеннями. Ось я проаналізував більш-менш. Такий сайт. Люди пишуть на блогах і на різноманітних формах, що цей сайт дійсно виплачує. Тому я, звичайно ж, рекомендувати його не можу, тому що я сюди ще не вкладав гроші і не інвестував, тому що цікава ваша думка. Чи хтось, можливо, вже сюди інвестував, чи, можливо, навіть хтось вже виводить звідси гроші. Тому пишіть у коментарях. Також, якщо ви тільки зайшли подивитися ось це відео, і вам цікаво, чи він виплачує гроші, тому переходьте внизу в коментарях і читайте. Я надіюсь, що якийсь підписник сюди вже інвестував або вже звідси і виводив гроші, тому читайте коментарі і дивіться, чи можливо сюди інвестувати, чи взагалі потрібно сюди інвестувати ваші гроші. І я також теж зроблю певний аналіз своїх підписників, точніше, ті коментарі, які вони залишать, і вже буду бачити, чи потрібно сюди входити, інвестувати свої гроші, чи не потрібно, чи це буде е, за великий ризик для мене. Ну, я якщо буду входити, то я буду, е, якщо я буду входити на цей сайт і... Підписники будуть тільки, скажімо так, писати позитивні коментарі, що вони вже звідси виводили гроші, то я буду заходити мінімум на місяць, тому що я не буду входити на 14 днів, тому що, ну, скажімо так, трошки немає смислу входити на 14 днів. Зайду зразу на 28 днів і подивлюся. Як тільки я зайду на 28 днів і виведу гроші, звичайно, ще знімлю про це відео і покажу вам, як можна звідси виводити гроші, скільки займається часу, щоб вивести звідси гроші. Тому якщо вам цікаво, ось такі цікаві ось такі Спосіб заробітку обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити ось таке відео, де я буду звідси виводити гроші. Але також мені цікава ваша думка, чи вже хтось звідси виводив гроші. Тому, будь ласка, пишіть в коментарях. Можливо, вже хтось її запрошував рефералів і заробляє з рефералів. Це теж досить класний спосіб заробітку, тому що ми можемо заробляти зі своїх рефералів. Ось такий сайт. Авалон Technologies, де ми можемо заробляти гроші з нашими вкладеннями, точніше, з інвестиціями. Для початку ви можете інвестувати, наприклад, 10% від своїх заробітків в інтернеті, а потім можете інвестувати більше, якщо він вже виплачує. Але рекомендую комусь реінвестувати в ось такі проекти. Хоча, якщо проект вже півроку працює, я міг би задумати, щоб зробити один реінвест і заробити трошки більше. Ну, це все залежить від вас, як ви хочете. Заробляти і чи ви хочете більше, скажімо так, ризикувати на ось таких проєктах. Тому що, щоб заробляти на ось таких сайтах, потрібно брати ризики на себе, тому що ви самі відповідаєте за свої вкладення. А я можу вам тільки порекомендувати, але все одно кінцевий вибір за вами, тому що це ваші гроші і ви вирішуєте, куди їх інвестувати. Ну ось, друзі, я вам показав ось такий сайт, де можна заробляти, на даний момент можна заробляти зі своїми вкладеннями. Якщо ви вже заробили без вкладень, наприклад, на тому чи іншому сайті і маєте певну суму, тому можете вкласти. Це все залежить від вас, якщо ви хочете ризикувати. Будь ласка, ось такий сайт, де ви можете за місяць заробити 46%. Точніше, якщо ви інвестували 1000 рублів, ви за місяць заберете 446 грив... рублів, вибачаюсь. Це буде в середньому поділити на 2, це буде ось такі суми в гривнях. Получається, 200 з чимось, 220 гривень ви заробите в місяць. Але якщо взяти ці гроші, потім знову ж таки кудись інвестувати в різноманітні хай проекти або вже у американські акції, тому ви можете вийти на пасивний дохід вже через 2-3 роки. Ви скажете, що це дуже довго, але якщо ви зараз учитесь в школі і коли ви вже поступите в коледж, ви будете мати пасивний дохід, наприклад, 100 доларів в місяць. Це вже. Досить непоганий заробіток, тому що ви будете мати, наприклад, там стипендію і будете мати плюс 100 доларів і можете жити на ці гроші, або далі реінвестувати. І в подальшому, вже коли ви вийдете в доросле життя, ви будете мати пасивний дохід вже, наприклад, 300 доларів. 300 доларів, це вже можна сказати, що це є середня зарплата наша в Україні, тому можна на ці гроші вже жити спокійно, якщо це буде ваш кожного місяця заробіток в інтернеті на пасиві. Також плюс можете працювати на якійсь іншій роботі. Ось так, друзі, я вам розказав більш-менш про, інтер... про такий сайт, де можна інвестувати. Якщо вам цікавий був обзор ось такого сайту, якщо ви хочете, щоб я більше знімав про такі сайти, тому, будь ласка, пишіть в коментарях. Я також буду дивитись на ваші коментарі, інвестувати, якщо ви мені порадите. І, звичайно, що буду шукати ще сайти, де можна заробляти складеннями і заробляти непогані відсотки в місяць. А на цьому в мене все, друзі. Дякую всім за підписку, хто підписався, і також, якщо це відео вам сподобалось, дякую, хто поставив лайк. Якщо ви поділитесь цим відео, з друзями я буду вам дуже вдячний через те, що ви допоможете мені розвивати мій україномовний канал і також популяризувати українську мову на Ютубі. Дякую за підписку, дякую за перегляд цього відео. І на цьому в мене все. Всім пока.